А Господь Бог їхніх батьків, Він змилосердився над народом своїм та над оселею своєю. Це дуже гарні слова. З молитви щодня починає свій день херсонець Сергій Бутиренко, котрий нині живе на Хмельниччині. Перебуваючи в Херсоні, я бачив, як ходили по квартирах. Хтось здав, злив списки активістів. Вони їх виловлювали, і деяких, які намагались втекти, стріляли в спину. Це я бачив особисто. З БТРом їздили по будинках. Я не захотів просто жити в окупаційній владі. Я не захотів жити там, де зовсім чужа мені країна, невільна, рабська. Я більше не міг там знаходитись і зібрався якнайшвидше звідти виїхати. Перший раз Сергій Бутиренко зупинився у Миколаєві, куди привіз молоду пару. Я зібрався в 4 години ранку і виїхав своєю машиною. Але було дуже важко їхати, тому що було дуже багато біженців і дуже багато машин. До мене підсіли хлопець з дівчиною, котрі їхали до Миколаєва. Ми приїхали на перший російський блокпост, але вони нас категорично не пропускали. Ми стояли десь години 3. Біля нас з лівого боку постійно їздили БТР з хлопцями, які мали гвинтівки з оптичним прицілом або кулеметами. І зайвий рух якийсь неправильний, вони одразу скеровували їх в той бік. Наступним пунктом прибуття, каже Сергій Бутиренко, стало так зване інженерне поселення. Там на блокпостах нікого не пропускали. Ми доїхали до виїзду з Херсону. Називалось інженерне поселення. І всіх завернули назад. Але я схитрував. Я сказав, що я їду не в Миколаїв, а в Дар'ївку до свого знайомого. Це поряд. І вони мене пропустили. Так ми прийшли перший блокпост. Всіх інших завернули. Переночував там під вибухами. Дорогою я бачив дуже багато спаленої російської техніки. Мабуть, байрактари працювали, я так зрозумів. Далі приїхали кілька сіл і багато блокпостів, розповідає Сергій Бутиренко. На одному з блокпостів записували дані з наших паспортів, а потім пропустили далі. Так і робили з іншими людьми. Далі я виїхав звідси через Снігурівку. На кутку перед Снігурівкою був блокпост. Повертала дорога вправо. І я бачив, як молода жінка з маленькою дитиною підійшла до них, а це були узбеки, і сказала: «Будь ласка, пустіть, у мене дуже маленька дитина, йому щороку немає». Вони дуже сварилися, сказали: «Їдьте через Чорнобаївку». Всіх послали туди. І не пропустили навіть ту жінку з дитиною. Пропускали тільки інвалідів по довідках. Приїхати далі, пригадує Сергій Бутиренко, допоміг щасливий випадок. Поряд йшла пара, яка була в автобусі за нами, і шукала машину маленьку, щоб виїхати в Одесу на операцію. Онкохворі люди були. Ми з ними поспілкувались. Маленька машина – це те, що їм потрібно було. І вони сіли. І нас завдяки їх довідкам пропустили. Так ми проїхали. Проїхали ще 3 блокпости, російський, і нарешті побачили наших хлопців, нашу армію. Легше зітхнули. Свіже повітря. Це наша Україна. Я хотів жити у вільній Україні, тому я дуже зрадів, коли побачив перший раз наших хлопців. За тих рідних, що залишились у Херсоні, каже, молиться постійно, адже хоче, щоб вони залишились живі. І молюся кожен раз за всіх людей України і за херсонців, щоб вони залишились живі і щоб швидше нас звільнили. Чоловіки кажуть: «Пошвидше звільніть нас, ми візьмемося за зброю, ми вам допоможемо». А так нас просто по одному убивають. А коли ми будемо вільні, ми вам допоможемо. Дуже сильно. Будемо свободні, ми вам допоможемо. Дуже сильно. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина.